Україні слава, ворогам смерть, а кожному азовцю по трофейному БМП. Ви дивитеся «Бігус.Інфо» і нашу тепер уже постійну рубрику «Вража техніка». У ній ми розповідаємо про все те залізяче російської армії, яке нині чинить прикре самогубство у наших містах і селах, а також не менш успішно підряджається на сезонні посівні роботи у наших полях. Аби самогубства окупантської техніки були не тільки прикрі, але й масові, а фермерський технопарк поповнився більшою кількістю зерновозів, військові і спецура дуже просять нас усіх допомогти. Повідомляти їм, де стоїть і куди рухається враже залізяча. Досі маєте сумніви, що ваша допомога важлива? Дивіться сюди. Ось цей бронеавтомобіль «Тайфун К» рух опору перетворив на попільничку саме за наводкою місцевих мешканців. Подожлі вчора, тільки сьогодні догорів. А ці танки? Оце село, бачиш, а оце воно танк. Ці танки годують риб теж завдяки пильності цивільних, які оперативно повідомили тероборону і ЗСУ. А ось це мало не щодня звітує Служба безпеки України. Збройні сили нищать москальську техніку по зібраних вами координатах. Як і куди повідомляти нашим захисникам про знаходження і рух ворожої техніки, читайте в описі під цим відео. А в самому відео ми розповімо, як ідентифікувати те, про що повідомляти. Ми – це я і мій колега Вадим Коршенко. Але Вадим, окрім інформаційного фронту, вирішив воювати ще й на фізичному, тому розповідаю поки що я. У попередніх випусках ми показали вам, як розрізнити москальські бронемашини і БТРи. Ці відео шукайте на YouTube-каналі «Бігус.Інфо», а їхні текстові версії із фото читайте на сайті «Бігус.Інфо». Лінк із текстом сьогоднішнього випуску уже в описі під цим відео. А щоб не пропустити наступні огляди, підпишіться зараз на цей YouTube-канал і поставте дзвоник. Сьогодні поговоримо про БМП. Часто відрізнити свої від чужих буває важко, адже і в Росії, і в Україні лишилися на озброєнні радянські зразки. Водночас, після краху Совка росіяни понапридумували купу своїх модернізацій і навіть декілька власне російських моделей, які ви цілком можете навчитися розрізняти. Для цього не потрібно вивчити БМП до гайки. Варто навчитися розрізняти шасі і озброєння. БМП-3. Трійка прийнята на озброєння ще у 80-х, тож наразі у Мордорській армії назбиралося вже близько 500 таких бляшанок. Буквально у січні цього року парк поповнили 170 нових екземплярів. І це не фінал, планують клепати ще. При цьому відкрито хваляться, що постачають ці машини у так звану ДНР для використання у російсько-українській війні. Тож не дивно, що БМП-3 почали фіксувати на різних фронтах уже в перший тиждень війни. Фіксувати у статусі брухту і трофеїв, звісно. Тому БМП-3 уже точно пора навчитися розрізняти. На його основі вже існує безліч модифікацій, що відрізняються озброєнням та обладнанням. Але це не так важливо, бо тут головне – знати базове шасі. Воно суттєво відрізняється від БМП-1 і БМП-2, але вам треба вивчити всього два прості пункти. Пункт перший. У трійки дурнуваті люки для висадки піхоти у задній частині. Вони маленькі і незручні. Просто подивіться на те, як це убого. Ну, це ужасно. Треба забиратися куди-то наверх, потім двигатися по двигателю, потім вниз. А що буде, якщо у двигателя пожар? Для порівняння, отак виглядають люки у БМП-2, аналогічні і в БМП-1. Переплутати важко. Пункт другий. Якщо дивитися збоку, у цього БМП 6 впуклих катків без візерунка. Що таке впукле без візерунку, ви зрозумієте, коли подивитеся на випукле з візерунком. Таке стоїть на БМП-2. Знову ж таки, різниця очевидна. А, і ще одне. Характерна діромаха по правому борту. БМП-1М. БМП-1 із часів Совку і в нас, і в Запорєбріка лишилося немало. Але російські модернізації доволі просто ідентифікувати. У випадку БМП-1М дивіться на голову. Замість звичної башти там бойовий модуль. Є 4 варіанти. На цьому фото бачите клівер.
Ось крупним планом. Характерна риса клівера – 4 пускові установки ПТРК з правого боку башти, з лівого приціл. Ще може стояти МБ-2-03. Характерна риса – грона по 3 гармати для відстрілу димових гранат по боках і передній бронелист у формі півкруга. Є ще схожий варіант – МБ-2-05. Та сама історія, тільки з боку тепер ще є 2 пускові установки ПТРК. Ну і останній варіант. Якщо раптом вам здалося, що воно схоже на башту, якою Рашка озброює свої БТР-82, то ні, вам не здалося. Ззовні майже однакове. Що нам тільки на руку, легше запам'ятати. До речі, цю модифікацію росіяни обізвали «Бусурманин». БМП-2. У БМП-2 є багато різних модифікацій. Не всі з них отримують окремі назви, бо не всі модифікації глобальні. Наприклад, може бути просто замінений прожектор. Але саме завдяки йому ви розпізнаєте москальський БМП, адже в нас таких немає. Мова про інфрачервоний прожектор PL-1. Він прямокутний, в той час, коли на нашій техніці стоять круглі прожектори. Найкраще роздивитися його ви можете на фото екземпляра БМП, затрофеяного кілька тижнів тому. БМП-2М. Під таким шифром у РФ були різні модифікації. Не всі з них пішли у масове виробництво, тож говоримо лише про ті, на які маємо вірогідність нашпортатися сьогодні. Перша виглядає ось так. Дві головні риси, по яких ідентифікуємо – це башта і захист. Башту легко запам'ятати завдяки двом пусковим установкам ПТРК «Атака». Це дві труби посередині башти на даху. Щодо захисту, зверніть увагу на дві речі – протикумулятивні решітки з усіх боків корпусу та башти і блоки динамічного захисту на корпусі. Особливо добре їх видно з кута, борт ніби подвійний. БМП-2М «Бережок». Друга модернізація БМП-2 – так званий «Бережок». Власне, сам «Бережок» – це назва бойового модуля. Його планують встановлювати, окрім БМП, також на БМД і БТРи. Тому запам'ятовуйте, згодиться як такий. Його можна розпізнати по двом парам протитанкових установок «Корнет», по парі з обох боків башти. Якщо раптом ви дивитеся не з землі, а літаєте коптером, ПТРК будуть прикриті бронелистами, тобто вони захищені від куль та осколків. Також по боках від основного ствола побачите по 3 пускові установки для відстрілу димовушок. А якщо дивитися ззаду, точно звернете увагу на ще один ствол і бочкоподібне щось. Щось – це приціл, якби кому цікаво. Окрім того, бережок також може бути обшитий решітками і блоками динамічного захисту, як ось цей виставковий екземпляр. БМП «Курганець-25». Платформа «Курганець» – нова розробка окупантів. Вона ще не в серійному виробництві, але з 2015 року у дослідній експлуатації у військах. Тобто їздить це одоробло уже не тільки на парадах, але й в полях. Відомо, що на цій платформі уже склепали не тільки БМП, але й БТР і ремонтно-евакуаційну машину. Тому завдання полегшується. На всі 3 труповозика просто вивчить базову платформу. Самі росіяни матюкають її «мечта гранатометчика». Це через велику, порівняно з іншими москальськими машинами, висоту борта. Виглядає курганець як коробка на гусеницях. В прямому сенсі слова. Борти перпендикулярні до землі, як і задня частина. І будемо відверти, передня теж недалеко пішла. Ці боки – це товсті захисні екрани-поплавки. Ефект коробки створюється тому, що вони накривають, окрім бортів, ще й частково гусениці з катками. На цей БМП ставлять бойовий модуль «Епоха». Запам'ятовуйте – автоматична пушка, спарений з нею кулемет і вже знайомі вам парні корнети по боках. А, і ще віяла із 10-12 пускових установок «Афганіту». Це комплекс активного захисту від протитанкових засобів. Активного, бо працює на перехват, випльовує димометалеву завісу. Має рятувати від РПГ і нібито навіть від «Джевеліна». Ну що ж, якщо припхають це страхопудоло в Україну, перевіримо. БМП Т-15. Цю БМП росіяни називають найбільш захищеною машиною піхоти. І це найвірогідніше не понти. Вона зібрана на платформі «Армата».
Це важка танкова платформа, тому БМП вирізняють масивні гусениці, великі катки, ну і рівень броні, заявляють в РФІ, теж танковий. Армата, як і курганець, уніфікована платформа. Тобто на цьому шасі можуть бути не тільки БМП. Є ще танк, а ще її хочуть використовувати під арту і системи залпового вогню. Але сьогодні говоримо про БМП. Це той випадок, коли можна з чистою совістю забити болт на нюанси башти бойових модулів і вивчити саме платформу. Бо це просто. Масивна передня частина, ширша за решту корпуса. Це клиноподібні елементи динамічного захисту. Простими словами, бачиш лопату на морді – це москальщина. З Байрактара точно має бути добре видно. Решта просто все квадратне і перпендикулярне. Поки що у нас таких не помічали, але якщо помітите, вірогідно будете довго і ржати. Ось це відео з чергового параду в РФ. Суперзахищена колимага ледве повзе, ніфігово хитається, та ще й скрипить. Але довго не іржіть. Колимага коштує щось коло 14 мільйонів баксів. Тому коли наіржетеся вдосталь, зробіть добре діло. Розкажіть військовим, де воно стоїть. Куди і як повідомляти нашим захисникам про 10 БМП-3 стоять отуто, або колона курганців поїхала отуди, читайте в описі під цим відео. Від першого дня війни Збройні сили зі спецурою і активні громадяни запустили декілька телеграм-каналів, куди ви можете передати цю, без жартів, життєво важливу інформацію. Передавайте! Сьогодні кожен із нас може і мусить стати очима української армії.